навколо джерел, які в народі назвали Тернопільським Таїландом, засмічують, а в самих джерелах купають породистих собак, каже тернополянин Іван Мельник, який час від часу тут прибирає. От. Не донесли. Часом зауваження давали людям, забирайте з собою. Ну, люди вже повинні знати, що йдуть в джерело, що та дорога має бути чистою. От і не кидати. Ці джерела Іван Мельник відкрив для себе, коли переїхав жити неподалік. Натрапив на них, вивчаючи територію. Ходить сюди вже 10 років. А я коли переселився з Східного масива, я люблю тут джерельну воду пити. Там не раз так приходжу, тут хлопці купаються. От маленьке джерело тут було таке невеличке. Ну, я запропонував їм, кажу, що давайте тут трошечки проробіть на рівні того джерела, щоб купатися можна було. Ну і вони зробили невеличке джерело, а я вже розширяв помаленьку. А вже з влаштування каменю це все ми промурували нормально, то вже купа хлопців зібрав ентузіастів. І ми носили камінці, носили пісок звітом згори. Іван Мельник каже, що тут дуже чиста вода. Воно чисте, тому що крейда і камінь. Мулу там немає, воно чисте. Джерельна чисто вода йде. Чому нема мулу? Ну тут я не знаю. Кажу, що вулиця Білогірська, від того, що тут Біла гора, що ніби від того і назва пішла, що камінь, крейда, порода така тверда. Я одного разу бачив, там рак вилазив. Серйозно? Так, серйозно. І тут такий великий рак. Джерела кожних 2 дні очищають. От, а в літній час то навіть буває, що навіть через день або навіть кожен день, коли дуже сюди скачуть діти, крейда розчиняється і стає таке, вода дуже мутною. То навіть буває, що і в цей час витикаємо ті труби, вода набирається свіженька і все. 40 хвилин десь приблизно. Залежить, якщо дощове літо таке, то навіть скоріше, може 35 такого. До 40 навіть, ну буває до години часу, то саме максимально. Чоловік жартує, що має замало роботи на дачі, тому і приходить сюди. Ну, на дачі немає такого джерела. Тут рядом мені хвилин 10 перейти і скупатися можна літом навіть і будь-який час. Хочуть хлопці щось глибше зробити, але я вважаю, що не варто глибше робити. Буває, що тут діти приходять, не дай Бог падать, випадок один був вже такий. Що там тато з мамою десь увагу не звернули, дитина звідти впала. А звітом чоловік, то десь замітив, скоро того хлопця вони забрали звітом. Не дай Бог, щоб десь діти, я не знаю, контролю не буде, впаде дитина, буде глибоко, є, хто є тут стане. А вода холодна. Старожили Тернополя кажуть, що колись на цьому місці було дуже багато джерел, які з часом позникали. Люди, які тут проживали раніше, розказували, що тут такі були глибокі джерела, що ніби там за Польщі тут навіть вдихали, такі місця були. Я то не можу уточнити ніде, але, скоріше все, з колії позасипали їх, бо там були такі каміння, те все, в колію як робили, позакидали то все.